Сьогодні поговоримо про одну з найчастіших хвороб персика і нектарина – кучерявість листя. Її дуже легко впізнати, листя стає червоним, скрученим і сильно деформованим. І найчастіше саме в цей момент люди починають терміново шукати препарат, щоб вилікувати персик. Але коли ви вже бачите ці симптоми, основне зараження відбулося значно раніше. Саме через це навколо персика стільки помилок і завищених очікувань від препаратів. У цьому відео розберемо, що це за хвороба, звідки вона береться, за яких умов активується, коли насправді заражає дерево, чи можна її вилікувати після появи симптомів, які препарати реально працюють і які саме обробки допомагають контролювати кучерявість листя. Ви на каналі Button.ua. Я Ірина Лазарєва, практик приватного саду. Уже понад 8 років я системно вивчаю садівництво за матеріалами профільних джерел, університетів, дослідницьких програм, професійних видань і практичних рекомендацій. Ці знання я застосовую на практиці у своєму саду і ділюся цим досвідом у своїх соцмережах. Підпишіться на канал, якщо хочете краще розуміти, як реально доглядати за садом і захищати його без маркетингового шуму, зайвих маніпуляцій і шаблонних або часто застарілих порад. І також буду дуже вдячна за вподобайку, а за посиланням під відео ви знайдете розроблені мною системи захисту саду від хвороб і шкідників. Там інформація структурована максимально зрозуміло по фазах розвитку, по ризиках, по діючих речовинах, по ротації препаратів і логіці обробок, щоб у темі міг розібратися навіть той, хто раніше не був до неї особливо дотичний. Звідки ж береться кучерявість персика? Кучерявість листя персика – це грибкова хвороба, збудником якої є грип Тафріна деформанс. І, можливо, цю хворобу навіть правильніше було б називати не кучерявість листя, а деформація листя. Тому що основний видимий симптом – саме порушення, деформація нормального розвитку листової пластини. Збудник кучерявості зимує безпосередньо у вашому саду, на дереві, у тріщинах кори, на пагонах і біля бруньок. Навесні, коли складаються сприятливі умови, гриб активується. Саме тому кучерявість часто повторюється з року в рік, інфекційний запас залишається на дереві, а весняні умови знову дають збуднику можливість заразити молоді тканини. Які ж умови провокують розвиток хвороби? Головні умови для розвитку кучерявості – це прохолода і волога. Найбільшу небезпеку створює саме тривале зволоження, затяжні дощі, тумани, роса, волога кора, мокрі бруньки, повільне висихання дерева після опадів. Для розвитку кучерявості дуже сприятлива температура буквально від кількох градусів тепла і до плюс 15-16 градусів Цельсія. Найнебезпечніший період, коли персик виходить із стану спокою. Бруньки набухають, тканини стають активними, молоде листя тільки починає розвиватися. Якщо весна затяжна, холодна і мокра, ризик завжди дуже високий. Якщо весна суха і швидко тепліше, ризик нижчий. Саме тому в один рік персик може бути майже чистим, а в інший рік хворіти сильніше. Різниця часто в тому, що навесні склалися набагато кращі умови для розвитку гриба. Влітку, коли погода стає теплішою і сухою, активний розвиток хвороби різко сповільняється або взагалі зупиняється. Кучерявість не любить стабільне тепло і суху погоду. І саме тут часто виникає неправильне враження, що обробка після появи симптомів спрацювала. Насправді може бути так, що препарат вже майже нічого не вирішив, просто умови для гриба стали несприятливими і розвиток хвороби природньо пригальмувався. Як відбувається зараження кучерявістю листя? Гриб, як я вже сказала, зимує на поверхні дерева. Навесні, коли довго тримається волога, спори активуються, вода допомагає їм переміщуватися до молодих тканин. І у цей момент брунька набухає, лусочки розсуваються, листочок тільки починає виходити. Він ще дуже ніжний, тонкий і практично незахищений. І саме в цей момент гриб отримує доступ до ще досить вразливих тканин і проникає в листову пластину.
Далі він розвивається вже всередині молодого листка і порушує нормальний розвиток клітин. Через це клітини листка починають рости неправильно, тканина потовщується, роздувається, деформується, і листок часто ще змінює колір, червоніє, жовтіє або буріє. Але коли ми вже бачимо деформоване листя, це вже результат роботи гриба всередині за якийсь час. На цьому етапі заражене листя вже неможливо повернути до нормального стану, але чи можна його одразу обривати, про це теж зараз поговоримо. Чи є у кучерявості повторне зараження? Так, на ураженому листі з часом можуть утворюватися нові спори, вони можуть розноситися вітром, дощем, осідати на корі, бруньках і пагонах і залишатися там до наступного сезону. Але в практичному сенсі кучерявість персика – це не така хвороба, як та ж парша яблуні, наприклад, яка може хвиля за хвилею заражати листя і плоди протягом всього сезону. Для кучерявості основний критичний момент – дуже рання весна. Саме тоді, коли молоде листя ще формується. Коли листок уже розгорнувся і став старшим, він значно менш вразливий. А коли приходить суха і тепла погода, розвиток хвороби зазвичай зупиняється взагалі. Тому якщо дерево навесні вже сильно уражене, завдання захистити наступний молодий приріст, допомогти дереву відновитися і не допустити повторення такої ж ситуації вже наступного року. Після появи симптомів обробка може мати сенс, якщо погода ще залишається холодною і вологою, і якщо є ризик зараження саме нового листя. Що реально працює проти кучерявості? Проти кучерявості немає одного єдиного препарату, який виправить ситуацію після появи симптомів, як ви вже зрозуміли. Ефективний контроль складається з кількох речей. Перше – правильний час обробки, саме за фазою розвитку дерева. Найважливіші фази – період спокою, набухання бруньок і момент до виходу молодого листа. Саме тоді треба захистити поверхню дерева від спор збудника і зменшити інфекційний запас. Друге – якісне покриття дерева контактним препаратом. В період до розпускання бруньок ми працюємо саме контактними препаратами, які найдієвіші до початку вегетації і у прохолодну погоду. Збудник треба знешкодити до того, як він почне проникати в молоді тканини. Які саме препарати ефективні і чому, зараз теж поговоримо. Третє – погодні умови, від яких значною мірою залежить ефективність контролю хвороб у саду. Якщо після обробки пройшли сильні дощі, контактний препарат може частково змиватися. І якщо весна затяжна, мокра, з перепадами температур, а частіше так і є, однієї обробки може бути недостатньо. В такому випадку повторні обробки через 10-14 днів дають кращий ефект. Четверте – загальний стан дерева. Слабке, загущене, виснажене дерево більше хворіє і гірше відновлюється після втрати листя. Тому агротехніка тут теж має значення. Нормальна обрізка, освітлення, провітрення крони і правильне підживлення покращує стійкість до хвороб. Коли саме обробляти персик від кучерявості? Перша важлива обробка восени після листопаду. Коли листя опало на 70-80% або повністю, дерево переходить у стан спокою, ми можемо ефективно працювати контактними препаратами по корі з посиленням дозування. Друга ключова обробка – рано навесні до розпускання бруньок. Це головний момент захисту від весняного зараження. Для персика обробка у фазі зеленого конусу або під час виходу молодого листка вже може не дати повноцінного захисного ефекту. Якщо гриб у цей момент уже проник в тканини, зупинити процес потім набагато складніше. У моїх системах захисту саду чітко показано, у які фази розвитку і які саме обробки варто робити проти основних хвороб плодових дерев, щоб не працювати вже по наслідках. Також до системи захисту від хвороб додатково йде гайд по 20 найпоширеніших хвороб плодового саду, де можна побачити, як хвороба виглядає, хто збудник і які для нього критичні фази, щоб чітко діагностувати проблему, щоб діяти ефективно. Які препарати використовувати проти кучерявості? Проти кучерявості найкраще працюють не системні фунгіциди з лікувальною дією по листу, а контактні профілактичні фунгіциди, які наносять до зараження. Найчастіше це мідні препарати на основі гідроксиду, хлороксиду, оксиду чи сульфату міді. Наприклад, Косай 2000, Чемпіон, Гард, Нордокс, Купроксат, Медіан Екстра, Артемікс та інші мідмісні препарати. Якщо цікава ця тема, на каналі є окреме відео про сполуки і препарати
міді. Посилання буде в описі. При підвищених ризиках, як я вже сказала, можна робити повторні обробки. До контактних препаратів майже немає резистентності, тому їх можна повторювати без втрати ефективності, на відміну від системників. Якщо виробник не вказав норму саме для обробки до початку вегетації, то у фазі до розпускання бруньок дозування можна збільшити у 2-3 рази. При помірних ризиках у 2 рази, при критичних ризиках у 3 рази. Я, зокрема, користуюся препаратами на основі хлорокису міді, використовувала і біошок, і медян. Це майже тотожні аналоги, і навіть одна обробка у правильну фазу за помірних ризиків дозволяла досить непогано контролювати кучерявість. Цього року я ще зробила обробку новим препаратом Artemix. Він містить 2 форми міді, хлорокис і гідроксид. Така комбінація теж має дати досить непоганий результат. Єдине, що гідроксиди швидше змиваються дощами. Покажу пізніше, як виглядають персики після Артемікса. Але мені здається, що цього року у персиків більше трохи інша проблема – оговтатися після сильних морозів цього року. Тому, можливо, ще буде відео про реабілітацію дерев після дуже морозної зими. Напишіть, до речі, у коментарях, як ваші персики пережили цю зиму, бо я частину молодих вже пересадила. До речі, у США препарати саме на основі гідроксидів міді дуже популярні. Там один з поширених мідних фунгіцидів – це саме Косайт 2000, тільки у них Косайт 3000. Але цікаво, що вміст міді в американському косайді нижчий, ніж в українському. Але ще раз, головне не тільки препарат, а строк внесення. Навіть дуже хороший фунгіцид, внесений після того, як вже відбулося зараження, не дасть того ефекту, який він би міг дати профілактично до зараження. І це стосується не тільки кучерявості, загалом будь-які фунгіциди найкраще працюють саме профілактично, коли ми не намагаємось виправити вже запущену ситуацію, а не допускаємо зараження і розвиток хвороби у критичну фазу. Ну а що там з кором, хорусом та іншими системними препаратами? Багато хто намагається контролювати кучерявість системними препаратами, і на дуже ранніх стадіях до появи видимих симптомів вони справді можуть допомагати. Але проблема в тому, що головне зараження кучерявістю відбувається дуже рано. Часто ще тоді, коли на дереві немає нормальної листової маси. А системним препаратам потрібна жива активна тканина, через яку вони можуть всмоктуватися, проникати в рослину і працювати зсередини. Без достатньої зеленої маси вони не можуть ефективно працювати. Це ключова різниця між системними препаратами і контактними. Контактні не проникають в тканини рослини і працюють на поверхні, знешкоджуючи патогени ззовні. І саме це є як плюсом, так і мінусом контактних препаратів. Бо через те, що вони не всмоктуються всередину, вони можуть змиватися дощами. Але контактні препарати достатньо ефективні після і до початку вегетації. Системні ж препарати заходять всередину тканин і захищають зсередини. Але саме це і теж є мінусом цих препаратів, бо до початку активної вегетації без зеленої маси вони взагалі не діють. Саме тому для ранньовесняного контролю кучерявості мідні контактні фунгіциди є більш логічною основою. Системні препарати можуть мати сенс для стримування хвороби кучерявості персика на новому прирості або у дуже ранній фазі розвитку листя, наприклад, у фазі мишачого вушка. Але тут є ще один важливий фактор – температура. За низьких температур багато системних препаратів можуть працювати слабше. І саме в таких прохолодних умовах збудник кучерявості може бути досить активним і небезпечним. Тому основа контролю все одно має починатися з контактної обробки. Навіть якщо ви плануєте використовувати системний препарат, спочатку логічно зменшити інфекційний фон на поверхні дерева контактним мідним фунгіцидом і через декілька днів застосувати вже системний препарат. Коли на дереві вже є листя, потрібно дотримуватись норми, вказаної на етикетці препарату, без збільшення дозування. Мідні препарати під час вегетації можуть бути фітотоксичними при паратизуванні. Лікувальні обробки можуть виглядати так. Обробка мідним препаратом, по зеленому листу більш м'якші препарати на основі хлорокису міді, типу медяна або біошока, і через 5-7 днів обробка системним препаратом.
Наприклад, скор може бути корисним проти ряду грибкових хвороб і частково стримувати кучерявість. Хорус, свіч чи сігнум – дуже важливі препарати проти меніліозу, про яке було минуле відео, а також частково може впливати на кучерявість на початкових етапах. Топсін-М та інші препарати на основі тіофанат-метилу також мають широкий спектр дії і в окремих дослідженнях показували результати проти кучерявості, але з цією діючою речовиною потрібно бути обережними, тому що до неї вже наявна резистентність, стійкість збудника до цього механізму дії. І цю діючу речовину краще застосовувати не більше, ніж раз на сезон. І обов'язково системні препарати потрібно чергувати, щоб зменшити ризики резистентності. Найпростіший спосіб чергувати, щоб не розбиратися в групах фунгіцидів, це після обробки системним препаратом наступну обробку проводити контактними препаратами. Про резистентність і як її уникати скоро теж буде відео, тому слідкуйте за каналом. І ще один важливий момент – не потрібно влаштовувати безперервну серію обробок. Це не дасть стабільного результату і може додатково стресувати дерево. Часто одна обробка контактним вже дає досить непоганий результат, а додаткова обробка системним препаратом буде більш ніж достатня. Як підтримати персик під час і після хвороби? Якщо листя вже скрутилося, очікувати, що одна обробка повністю виправить ситуацію вже не варто, але варто вжити заходи для підтримки і відновлення дерева. Перше, не обривайте масово все хворе листя, як іноді рекомендують. Дерево і так втрачає фотосинтез. Якщо ви додатково знімете все листя, яке ще хоч якось працює, то можете тільки сильніше виснажити рослину. Видаляйте лише сильно пошкоджене листя, яке вже не виконує нормальну свою функцію. Друге, не перевантажуйте дерево плодами. При сильній кучерявості дерево часто саме скидає частину плодів, і в такій ситуації це може бути навіть корисним для персика. Йому потрібно відновити листовий апарат, а не витягувати врожай за рахунок останніх резервів. Третє, підтримайте поливу посуху. Після втрати частини листя персик змушений відрощувати новий приріст. Якщо в цей момент ще й сухо, дереву досить важко відновитися. Полив має бути помірний і доречний за станом ґрунту. Персик не переносить перезволоження. Четверте, можна дати м'яку підтримку антистресантами, амінокислотами, а також помірно підживити дерево азотом для стимуляції нового приросту. Але перегодовувати азотом теж не варто, особливо в другій половині літа. Приріст просто не встигне визріти до зими і буде досить вразливим. В другій половині літа або на початку осені варто додати фосфорно-калійне живлення, щоб покращити визрівання деревини і підготувати рослини до зими, бо виснажене дерево гірше переносить морози. І п'яте, обов'язково заплануйте правильну осінню і ранньовесняну обробку, бо саме вона вирішує проблему на наступний сезон. Не обробка по вже скрученому листю, а профілактика у правильну фазу розвитку. Давайте коротко підсумуємо. Кучерявість листя персика викликає гриб Taphrina deformans. Він зимує на дереві, на корі, на бруньках. Період, коли бруньки набухають, молодий листок тільки виходить, а дерево довго залишається мокрим – це головний ризик для хвороби. Коли листя вже деформоване, червоне і скручене – це не початок хвороби. Це наслідок зараження, яке відбулося раніше. Вилікувати вже деформований лист неможливо, фунгіцид не поверне його до нормального стану. Найефективніший контроль кучерявості – це профілактика, осіння обробка після листопаду і ранньовесняна обробка до розпускання бруньок. Найбільш логічні діючі речовини проти кучерявості – це контактні профілактичні мідні фунгіциди. Вони працюють саме на поверхні дерева, де і знаходиться основний інфекційний запас. Якщо хвороба вже проявилася, головне не намагатися щось кардинально виправити, а підтримати дерево, не обривати масове листя, не перевантажувати плодами, забезпечити помірний полив, дати м'яку підтримку під час стресу. Обробки після появи симптомів мають сенс, якщо погода залишається прохолодна і волога, щоб зупинити зараження нового приросту. Але у захисті саду все вирішує не просто обробка, а розуміння фази, ризику і момент зараження. Якщо хочете мати систематизовану інформацію, чітку логіку захисту плодового саду від найпоширеніших хвороб і шкідників, готовий план обробок і правильну ротацію діючих речовин, посилання залишу під відео. Якщо є питання, пишіть у коментарях, я все читаю, і не забудьте поставити вподобайку.